Більше 600 побутових пожеж сталося з початку року у Дніпропетровській області. Про це повідомляють обласні військові адміністрації. Найчастіше горіла у домівках людей у квартирах та будинках. Пожежі забрали життя 68 людей, з них двоє діти. Напередодні великого дня посадовці закликають людей обережніше поводитися за трибутами свята свічками та лампадками, і у випадках небезпеки одразу телефонувати 101.